У межах міжнародної програми транскордонного співробітництва Угорщина-Словаччина-Румунія-Україна до Закарпаття прибуло 425 потужних джерел безперебійного живлення. Вантаж з технічними засобами супроводжував директор спільного технічного секретаріату програми транскордонного співробітництва Арон Сокач, який передав безперебійники представникам обласної влади. Про потребу у таких засобах партнери говорили ще під час однієї з попередніх зустрічей. Ще півтора місяці тому я зустрівся з головами обласної ради та Закарпатської ОВА. Тоді ми говорили про підписання та реалізацію двох гуманітарних програм. Мова йшла про такі технічні засоби, які б допомогли покрити потреби в електроенергії мешканців у регіонах, які постраждали від війни. Тоді ми міркували на рахунок реалізації такої допомоги і було прийнято спільне рішення у придбанні мобільних електростанцій потужністю у 500, 750 та 1200 ватт. Ми переглянули наші можливості у межах програми розвитку із залишкових коштів програми наших чотирьох країн, та завдяки чудовій координації з партнерами нам вдалося придбати ці засоби та організувати доставку. Це 425 павербанків, які забезпечать потреби 425 закладів або 425 родин. Під час зустрічі також було передано 4,5 тисячі набори з харчовими продуктами для нужденних. Обидва вантажі були доправлені до Закарпаття за участі відокремленого підрозділу Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Ми взяли на себе логістичну частину роботи цієї акції. Як всі ми знаємо, в Україні змінилися правила прийому гуманітарних вантажів. Тому була потреба у тих логістичних потужностях, які наявні у нашої організації, для того, аби ці вантажі були вчасно доставлені до адресатів. Подяку за цінну допомогу угорським партнерам висловив голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай та заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Сьогодні ми отримали від Угорщини електростанції, їх є 425, і вони, кожна з них майже може утримувати 8 годин будинок в теплі. Це надзвичайно важливо, тому що ми пам'ятаємо, як ми важко проживали минулу зиму. Ми, звичайно, підготувалися, але ця допомога нам також є дуже важлива. Також я хочу подякувати за подарунки, які надали нашим закарпатцям до Нового року. Екуменічна служба і представники проєкту. Нам це надзвичайно приємно. До речі, хочу відзначити, що це було дуже оперативно. Ми про ці акумулятори говорили майже місяць тому, і вони вже тут. І в багатьох напрямках також хочу відзначити Угорщину як партнера, чи то в проходженні черг, які зараз створилися на кордонах, чи то в напрямку обміну нотами, які ми зараз обмінялися, я вже надіюсь, ми підпишемо угоду про додаткові пункти пропуску, які дадуть можливість краще проїжджати нашим товарам, і в багатьох інших напрямках. Це радує, тому що це нам надзвичайно потрібно зараз, особливо підтримка Угорщини в Європейському Союзі. Заступник голови додав, що подяку за швидке доставлення допомоги до адресатів слід висловити і Угорській екуменічній службі допомоги.